среду в Славутичи побывала делегация Ассоциации инвестиционно-привлекательных городов Украины и делегация из Швеции с участием руководства Торгово-промышленной палаты Швеции Украины. В начале рабочей встречи мэр Славутича обратился к гостям. Вітаю всіх в Славутичі, дуже радий вас бачити. Сподіваюсь, що ваша подорож була достатньо комфортною і ви доїхали без пригод. Місто було побудоване за 2 роки. Славутич – це наймолодше місто України, нам лише 33 роки. І з'явились ми після того, як відбулася страшна чорнобильська трагедія. Гості отримали від мера і другую важливу інформацію о житті нашого міста. Мер також відмітив, що в настоящее время Славутич живе з брендом «Місто нових ідей». І додав, для того, щоб зрозуміти і узнати Славутич, тут потрібно пожити хоча б кілька днів. Також гостям показали відеоролик о Славутичі. В ответной речи экс-министр ЖКХ Швеции Махмед Гуннар поблагодарил за приглашение. Очень рады быть здесь. Спасибо всем. Огромное спасибо мэру за то, что пригласил нас. И огромное спасибо Руслану, который нас сюда вот Да, и будет рад видеть вас в Швеции. Да, да. Да. От Ассоциации инвестиционно-привлекательных городов Украины участников встречи поприветствовал мэр Тетіва. Я рады вітати в Славутичі. Ми раді те, що ми планували сьогодні, цю зустріч, довго планували, і вона все-таки відбулася. Звичайно, Чорнобиль, якщо бути в Україні і не побачити Чорнобиль, це буде велике упущення, і ми його сьогодні виправимо. І я думаю, що сьогоднішня зустріч це стане початком такої співпраці нашої спільної і втілення тих напрацювань і проєктів, які ми плануємо. Представители делегации обменялись мыслями относительно дальнейшего участия украинских городов в международных проектах. Фомичев ответил на вопросы гостей. Во второй половине дня гости посетят ГСП ЧС и город Припять.